Близько року Павло Яценко перебуває в гематологічному центрі 4-ї міської лікарні Дніпра. Почуватися зле став улітку минулого року. Постійна слабкість, анемія, змінився колір шкіри. Результати пункції спинного мозку виявили рак крові. Предпосилок абсолютно ніяких не було, було просто плохое самочувствие, но ніхто не мог подумати, що діагноз буде настільки серйозний. Для нас взагалі це був шок. Для всієї нашої сім'ї, у нас тільки народився дитина, мені було 4 місяців, як ми це все узнали. Поэтому мы еще не успели отойти от родительства, от того, что мы родители, как это случилось. Это было как снег на голову. Із початку вересня Павла активно лікували. Він проходив курси хіміотерапії. Їх довелося припинити. Наприкінці року, під час численних переливань крові і тромбоцитів, Павлові занесли ще й гепатит. Як само, невідомо. Але це значно ускладнило подальше лікування. В кінці року мені занесли гепатит С, который осложнил дальнейший ход химиотерапии, был вынужден прервать его, лечить гепатит. У меня так получилось, кто-то либо из доноров, либо могут из банка быть, непроверенные конкретно по этому анализу. Потом повторно вернулся сюда, сделали повторную пункцию, и выявилось, что у меня произошел рецидив, 60% бластов. То есть это очень плохо. На даний час у пацієнта рецидив захворювання і розпочата програмна високодозова терапія. Цьому пацієнту потребується алогенна трансплантація кісткового мозку стовбурових клітин, яка на даний час в Україні не проводиться. Взяти пацієнта під опіку вже готові лікарні Ізраїля, Італії, Туреччини та Німеччини. Ціна питання коливається від 165 до 200 тисяч доларів. Для молодої сім'ї сума непідйомна, тож просять небайдужих про допомогу. Допомогти Павлу Яценку можна, відправивши будь-яку суму. Банківські реквізити ви бачите на ваших екранах. Колосально. Даже если мы продадим все, что у нас есть, даже третья часть не получится. Да, не хватит. У нас уже есть 25 тысяч долларов. Нам нужно удержать ремиссию, и пока в ремиссии, Паша, нужно провести трансплантацию. Это непростой процесс. Ты приехал, даже если у тебя есть деньги, и тебя сразу раз, и тебе сделали трансплантацию. Нам надо пройти полное обследование, подобрать донора. И часто, к сожалению, бывает, что пока человек ждет донора, у него случается рецидив. Рецидив, что самое страшное. Это усложняет все процедуру, то есть опять надо проводить курс химиотерапии, достигать ремиссии, чтобы создать условия для трансплантации. Мы готовы все вместе ехать и бороться. Да.